На коронавірус захворіли 12 жителів Кіровоградщини. Таку кількість хворих за добу в області не виявляли уже понад місяць. Із послабленням карантину почала зростати і кількість смертей. Наразі в регіоні від ускладнень, спричинених COVID-19, померло 27 людей. Смерть ув'язненого колонії номер 6 Кропивницького з діагностованим COVID-19 – наслідок незатримання карантину в установі. Про це заявила уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова на своїй сторінці у Фейсбук. З вимогою провести перевірку за фактом летального випадку та покарати винних, посадовиця звернулася до Офісу Генпрокурора. Також вимагає перевірити тестами на COVID працівників колонії. За словами керівництва пенітенціарної установи, всім контактним особам, зокрема трьом фельдшерам і вісьмом засудженим, які були в медчастині, зробили тести. Вони перебувають в ізоляції. Також на самоізоляції 12 працівників конвою. Самоізоляція для пенсіонерів завершилася. В області ще більше послабили карантинні обмеження. Із 5 червня запрацювали заклади культури. Також кафе і ресторани можуть приймати клієнтів у приміщеннях, але з дотриманням вимог. Відстань між столиками має бути не меншою за 1.5 метра. За одним столом дозволено сидіти максимально 4 людям. І якщо ті вже поїли або ж чекають на замовлення, повинні бути в масках. До 22 червня в Україні діє адаптивний карантин. Жорсткі обмеження через коронавірус запровадили 12 березня. Побив городину град у селі Червоний Яр, що в Кропивницькому районі. Учора ввечері чверть години сипали куски льоду розміром із ліщину. Але цього вистачило, аби добряче понівечити грядки й поля. Найбільше постраждали буряки, цибуля і високі квіти. Тролейбуси номер 1, 4 та 10 у Кропивницькому тимчасово змінять схему руху. 6 та 8 червня курсуватимуть до зупинки швейна фабрика. Зміни відбуваються через те, що в ці дні асфальтуватимуть вулицю Романа Шухевича, колишню Шмідта. Отримала почесне звання мати-героїня 38-річна жінка села Соколівське Кропивницького району. Наталія Лихолап виховує 6 дітей шкільного віку, 2 доньок і 4 синів. Найменшій дитині 7, найстаршій 17 років. У селищі жінка стала 3-ю матір'ю-героїнею. Ніколи не думала, думала, буде 2 діток. Як-то не особо ніколи не думала. Ну, потім вирішили, що буде багато нас. Особливо нічого з цим не зміниться. Продолжаем жить, трудиться, воспитывать дітей. Приятно, очень приятно, що какие-то льготы, может, будут там для, как для семьи. Сьогодні ми її привітали солодощами, квітами, вручили цей почесний знак матері-героїні. На сесії сільської ради і згідно цього, що працює на звання, ми як таку приймемо рішення, винагородимо таку чудову маму. Пам'ятник героям АТО мають намір встановити у Новомиргороді перед районною школою мистецтв. Місце обрали не випадково, там навчалися загиблі на Сході Євген Присяжний та Андрій Гурічев. У суботу, 6 червня, містян закликають долучитися до Толоки й облаштувати місце під майбутній монумент. Ініціатори встановлення – родини загиблих, ветерани АТО й волонтери. Нині вони оголосили збір коштів на пам'ятник. Пам'ятник буде об'єднувати в собі 3 символи. Це на ньому ми плануємо зобразити волонтера, добровольця та військового Збройних сил України. Планується встановлення символу цієї війни для того, щоб підростаючі покоління пам'ятали. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович увійшов до десятки найвідповідальніших очільників міст України. Дослідження провели аналітики порталу «Слово і діло». За їхніми оцінками, Андрій Райкович впродовж каденції виконав 44 обіцянки з 81 і став 9-м серед усіх мерів за рівнем відповідальності. Серед виконаного – будівництво арки по вулиці Ельворті, придбання нових автобусів і тролейбусів, створення інсультного центру та інше. Ще 24 обіцянки Андрія Райковича у стадії реалізації. Не вдалося меру Кропивницького з-поміж іншого втілити у життя план із будівництва сміттєпереробного заводу і відремонтувати дитячу міську лікарню. Загалом Андрій Райкович виконав 54% обіцяного. Автентичну українську вибійку, або як її ще називають мальованка чи синильниця, виготовляє 31-річний кропивничанин Костянтин Данильченко. Попри те, що нині обіймає управлінську посаду, він знаходить вільний час для творчості – розпису текстилю. Мені просто подобалось, я не знаю, малювати, щось втілювати, придумувати. Мені подобається, чим ще мені це подобається, тим, що
Спілкування з людьми. От коли людина каже, у вас гарні хустки, я б хотіла замовити собі теж. Коли ми спілкуємося з людиною, я дізнаюсь про неї більше, про те, що вона хоче. І намагаюся це от скомбінувати і втілити в відповідно до її бажань. Наприкінці квітня Костянтин заснував власну майстерню – кучерявий будяк. Пояснює, для нього будяк не бур'ян, який росте усюди, а символ того, що краса є у всьому. Головне – її розгледіти. Спонсор цього всього, що я роблю, багато в чому дружина, починаючи з того, що вона мені подарувала, купила перший набір вибійок, з якого я почав. Починав все з того, що замовлення були від дружини, да, на сукні, там, на інший одяг. І так потрохи-потрохи, потім знайомі якісь бачили, казали, можеш і нам зробити. Аби перетворити звичайну хустку на оригінальну вибійку, Костянтин закріплює матеріал на планшеті з пінопластом. Далі робить розмітку і вимірює місце для майбутнього малюнка. У роботі також використовує підручні матеріали, які позичив у дружини на кухні. Це дуже професійний елемент вибійкарства. Ні, насправді це тарілка для млинців, але мені вона просто дуже зручна і не так, вірніше, простіше з нею працювати, ніж з звичайними тарілками, тому що ну, ми з них їмо і я їх тягаю постійно з кухні. Розписує хустки акриловими фарбами. Пояснює, вони не шкідливі і добре тримаються. Це, власне, вибійка. І от такими рухами треба розподілитися по вибійці. Важливо не пропустити. І важливо ще перед тим, як робити вибійку, приблизно розуміти, наприклад, якщо цей квадрат, да, так, щоб вона приблизно влізла, а не було так, що ти дійшов сюди і розумієш, що половинка якби трошки не підходить сюди. Зазвичай наносити орнамент Костянтин починає від центру. Більше до вподоби ті вибійки, за допомогою яких можна створити безперервний орнамент. Тепер треба ще й визначити, де тут верх, а де низ. В принципі, можна починати. Треба притиснути. І от виходить такий орнамент. На створення хустки витрачає близько 4 годин. Вартість роботи – 300 гривень. Також на замовлення може розмалювати і інші речі – футболки, спідниці, ковтинки. Тут важливо довіряти процесу, довіряти тому, як все виходить. Да? І ну, я не намагаюся прорахувати все до кінця перед тим, як я починаю роботу. Я беру малюнок, вірніше, я беру хустку, я беру вибійку, і я продумую різні варіанти, відпускаю це. І потім, коли я сідаю працювати за це все, мозок уже має в голові оці ідеї, і він їх комбінує. Зараз у майстерні вже готова хустка, яка мала летіти у Чикаго. Під час спілкування з людиною, яка теж хотіла синю хустку, я їй показав можливе поєднання там синього і небесно-блакитного кольору. І вона запитала, а можна цю хустку? Я сказав, можна, Джесіці, я пізніше тоді зроблю. В арсеналі Костянтина близько 30 вибійок із різноманітними орнаментами. Чоловік мріє мати як мінімум ще стільки ж. А також дослідити, як зароджувалося це ремесло на Кіровоградщині. Як результат – створити вибійки з орнаментом, характерним нашій області. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. 4 гран-прі та перше місце у номінаціях «Народна і сучасна хореографія» здобув кропивницький ансамбль «Часпік» на міжнародному фестивалі «Самоцвіти». Його проводили в онлайн-режимі. Змагалися понад 300 колективів із України, Молдови, Грузії та Польщі. Перемога у фестивалі гарантує безплатний літній відпочинок у Польщі. Напередодні професійного свята журналістів ми вирішили показати глядачам, як створюються новини та програми телеканалу «Вітер». Тож запрошуємо вас в свята святих до ньюзруму редакції CBN. Тут завжди панує робоча атмосфера. Знайомтесь, це Олена Данилишин, заступник директора телеканалу «Вітер». Олена, над чим зараз працюєш? Зараз вичитую сюжет до вечірнього якраз нашого свіжого випуску новин. Тишина в студії! На коронавірус захворіли 12 жителів Кіровоградщини. Таку кількість хворих за добу в області не виявляли уже понад місяць.
тут ми начитуємо та монтуємо наші сюжети. До речі, монтують їх Маша та Олексій. Олексій, розкажіть, будь ласка, що найскладнішого у вашій роботі? Самое трудное, когда на короткий сюжет много красивых планов, их хочется вставить все. И наоборот, когда на длинный сюжет не хватает планов и не знаешь, как выкрутиться. А самое лучшее, когда после работы говорят спасибо. Пліч-опліч із телевізійниками працюють і журналісти інформаційної агенції. За один день новини на сайті набирають понад 40 тисяч переглядів, а Центральному українському бюро новин – лише 2 роки. Розкажіть, будь ласка, у чому специфіка роботи сайту? Ну, головна специфіка роботи сайту, напевно, в тому, це необхідність майже постійно знаходиться онлайн, а це величезна купа інформації, яка кожного дня проходить через голову. От, буває складно її там фільтрувати, відпочивати від неї. Така специфіка. За один рік роботи телеканал «Вітер» створив 7 програм розважального та інформаційно-політичного жанрів. Завдяки студії «Трансформер» ми можемо на одній локації знімати декілька ток-шоу або шоу. До речі, саме зараз ведеться підготовка до ток-шоу «Просто непросто». Хочемо познайомити вас з її ведучою Дарина Романська. Даша, розкажи, будь ласка, до чого готуєшся, на кого чекаєш у гості? До зйомок безпосередньо готуюся, вже буквально за 5 хвилин почнемо, майже всі гості вже в зборі. Я тут ще трошки правлю, дописую, як зазвичай. Дуже люблю цю локацію, тому що вона незвичайна. В день це трохи схоже на офіс, але завдяки нашій команді оп, і це перетворюється на крутезну студію. І ми тут залюбки розмовлятимемо, просто говоритимемо про непрості речі, як я часто кажу під оці. Тримати руку на пульсі подій – це наш професійний обов'язок. Усе це ми робимо для вас, наші глядачі. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини, CBN. За даними синоптиків, у суботу, 6 червня, переважатиме суха та переважно сонячна погода. Вітер південний з переходом на південно-східний напрямок зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 25 до 30 градусів тепла, вночі 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 25 до 27 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 12 мікрорентген на годину.